Ми голі. Так, всім привіт. Привіт. Як готуються до ефіру нормальні люди, як Таня, роблять укладку, готовий. Як готуються до ефіру придатка. За хвилину до ефіру попадає собі паличкою в око і така. От, коротше, перепрошуємо, да. Да, сьогодні у нас ефір з Танією, от, і ми будемо говорити про UK. До речі, в нас буде, щоб вас заенгейджити, у нас буде 2 ефіри про UK. Сьогодні з Танією, мабуть, наступного тижня або колись з іншою, з Юлією Волошкою. Ми там теж поговоримо про там буде більш робочий контекст, ми будемо говорити про співбесіди, в чому різниця, як подаватися, яке резюме, ну, коротше, таке все. А сьогодні з Танією ми дуже теж поговоримо про такі всякі штуки, зв'язані із бізнесом, і взагалі про життя в UK, тому що воно дуже різне. Я живу в Туреччині, але я живу в місті, де 75% бритів живуть. От, і я тут як в Лондоні на теплому морі. Тобто я як в Лондоні, але в мене тепле море. От, а брити сюди приїжджають пити пиво і вони лежать весь день під цим сонцем. Я не знаю, як вони взагалі виживають, просто лежать з пивом такі. Я Думаю, що просто так, як сонця, кількість сонця в Британії, вона настільки мала, що треба використати весь час. Просто лежать, сама жара. Така жара в 12, просто капець. І вони такі лежать, просто з пивом заливаються, знаєш, і все. Так, добре. Давайте, там, мабуть, хтось приєднався до ефіру, мене не знає. Мене звуть Віка Придатко. Я фаундер рекрутингової компанії VP Team. Ну, тобто ми не заморачували з назвою, назвали Віка Придатко Team, тому що мене знають. От, ми займаємося рекрутментом інтек, ну, в IT, так, як кому зручно, так. Тобто, якщо вам нужні якісь закриті важкі вакансії, то це до нас. Зазвичай з важкими вакансіями приходять. От. Що ще? Я ще кофаундер компанії AI Solutions. Ми робимо AI-автоматизацію. От. Тобто, якщо вам треба автоматизувати якісь процеси за допомогою AI, ми можемо. От, що мені ще? То що я ще? Да? Ще я мати 4 котів, так сказати, багато подорожую, зараз живу в Туреччині, переїхала. І так насолоджуюсь Туреччиною, що навіть нікуди не хочу їхати. Так, сьогодні у нас ефір з Танією, вона фаундер компанії Diversido, це IT Solutions for Healthcare and Education. Ну, тобто, Танюш, у вас, виходить, два напрямки основних, так? Де ви робите IT Solutions. Так, Таня в IT вже 19 років, бо старша жінка виглядає як молода. Так, починала Таня як інженер, була на позиціях Head of Department, General Manager, і в 2013-му Таня заснувала свою компанію. От. Ну і спочатку він і Таня живе в Британії, бізнес розвиває по всьому світу, і тому ми сьогодні будемо говорити про досвід адаптації на UK ринку, як туди переїхала, чому саме туди, а не в Америку, наприклад. Да? Ну і побутова адаптація також. Тобто будемо спілкуватися по нетворкінгу, по бізнесу, про культуру, про якісь побутові штуки. Коротше, про любе-голубе, то, що ви питали ваші питання. Танюша, хочеш ли ти щось додати? Ні, все так. Все так і є. Так, не добрала. Добре, чудово, так. Тоді розкажи, давай так, overall почнемо, що скажи, будь ласка, про себе і свій бізнес, ну, з якими ринками працює, зрозуміло, healthcare і education. От, які зараз в тебе пріоритети з точки зору розвитку бізнесу? Ну, дивись, ми, виходить, 10 років назад, майже вже 11, заснувалися, і ми починали взагалі як геймдев-контора, але майже з самого початку у нас більшість наших клієнтів це були якісь або в education, або в healthcare, такі serious games, гейміфікації, і так от ми поступово перейшли на ці дві індустрії. І, ну, тобто, ми робимо і інше, якщо там до нас приходять, повертаються наші клієнти, або хтось до нас звертається, то ми не говоримо, ні, тут ми тільки це, але це такі 2 основних напрямки нашого розвитку, чим ми займаємося. І, в принципі, так і продовжуємо із переїздом в Британію, коли я там відкрила компанію, і до цього. До цього у нас більше був, звичайно, упор на американський ринок, і компанію ми заснували теж, ну, тобто вперше заснували в Америці, хоча все одно вся команда, ми жили в Україні, але, ну, типу, як legal entity у нас було американське. І клієнти майже всі були з Америки. При переїзді в Британію, ну, звичайно, я думала, що я якби більш активно вірвуся в британський ринок, ну, але пізніше, можливо, розкажу, що в Британії воно трошки все довше відбувається, потрібно
потрібно Ну, тоді звісно, там це вибудовувати. дуже повільно. Вони тільки Да. тут на бувають пиво постійно, нормально, швидко, але да. А чому ти саме обрала Британію з точки зору бізнесу? Ну, тобто, були вже американські клієнти, все було добре. Чому не Америку поїхала? Ну, тобто, я так розумію, з грошами питань нема. Тобто, це не питання грошей, чому не поїхали в Америку. Чому Британія? Ну, дивись, я ж вибирала не тільки з точки зору бізнесу, а й з точки зору життя, тобто Ну, ну, так, місце, в так. якому жити. Не бізнес це одна складова, а все інше це інше. Ну, тобто, мені взагалі просто не дуже імпонує американський стиль життя. Ну, він мені здається занадто такий стресовий, занадто. Дуже Так, інтенсивно. дуже дуже інтенсивно. Тобто, це не зовсім просто мій стиль. Тобто для мене і плюс дуже далеко. Тобто, я зараз досить часто їжджу в Україну. Тобто, я десь кожні місяці 2-3 я приїжджаю в Україну, і зараз от якраз тільки з поїзда приїхала. От тому мені просто був відстань. Це був такий вирішуючий фактор. Тому я не розглядала не Європу. І, власне, тому Британія це був такий Британія це як найкращий такий баланс між, скажімо, там такою більш бізнес-орієнтованою, дуже сфокусованою і амбіційною Америкою, і такою більш, як це, life balance Європою. А Британія, вона десь знаходиться на такій здоровій серединці, тому і мені здається, що для мене це здається такий досить гарний баланс. Тому і англійська мова, звичайно. Ну, англійська мова, звісно, що не треба ніяку вчити. Да. А в яких випадках ти порадила там іншим фаундерам обирати цю країну для експансії? Британія це, мені здається, один із світових центрів взагалі IT. Тут знаходиться дуже багато стартапів, дуже багато різних ініціатив, всі великі компанії мають офіси тут. Тобто, це один із центрів. Мені здається, тобто, що якщо не Америка, то, мабуть, Британія. Хоча зараз я дивлюся, що дуже багато хто ще їдуть, наприклад, там в якусь Саудівську Аравію. Мені здається, що зараз, от зараз в наш ці 2 роки, це такий досить кризовий час, і гроші є тільки на Ближньому Сході. Тому, можливо, Британія не є найкращим місцем для експансії, особливо зараз. Тобто я можу сказати, що зараз воно так важкувато. Мені здається, що зараз важкувато скрізь експандитися, бо всі такі затаїлися і чекають, що там відбувається. Що буде з цією кризою? Так, розумію. Тобто я згодна з тобою. Це гарно, тут там все досить повільно. Ми теж думаємо там виходити на ринок Британії, але ця повільність, я не знаю. Тут ми навіть ми такі швидкі, що навіть американських клієнтів пінгуємо. Хоча вони одні зазвичай швидкі. Я не знаю, що я буду з британцями паличкою їх кожного дня, кожного тижня. Алло, да. Тому що ми швидкі, це, звісно, капець. А як би ти описала тек-ринок UK, які індустрії зараз топ-розвитку, зокрема, файненс, звісно, це фінансова столиця міра, окрім Нью-Йорка, звісно, чому, на твою думку, це було питання, до речі, від нашого слухача, чому, на твою думку, обирають цю країну для відкриття представництв? Тобто, ти сказала, звісно, чому, тому що англійська мова, тому що великі компанії мають представництво, тому що ти, до речі, по ринку праці? Чи наймає тебе на ринку Британії? Розкажи трошки про це. Дивись, по ринку праці, насправді, чому наприклад, для компаній, для сервісних компаній UK може бути не найкращим місцем, тому що порівняння зі Штатами, тому що насправді зарплати місцевих розробників, вони не дуже великі. Особливо зараз, коли тобто вони досить високі, такі гарні в великих компаніях, типу там Facebook, вірніше, Meta, там Amazon, Google, але зараз ці компанії, вони потихеньку скорочуються, вони не наймають. А просто там звичайний, умовно, розробник в якійсь компанії, він там може отримувати 60-70 тисяч фунтів на рік, і це буде, це буде не шикарна, але, нормальна зарплата. Там 100 тисяч – це вже класна зарплата.
багато вважається. Тобто, ну і наші якісь там девелопери, які хочуть там по 10 тисяч в місяць, ну тобто, ну типу, ти їх ніколи там не придаси, тому що вони своїх таких можуть знайти прямо у себе там. Ну тому наші девелопери вже не хочуть 10 тисяч, наші девелопери взагалі вже хочуть. Хоч якусь роботу навіть зараз, да, вілки такі, сіньори 4-5, да, вілки, да, мідли навіть 2-3. Да, це така реальність. Я кажу, прямо зараз вона може змінитися, але прямо зараз це прям така реальність абсолютно, ну, да. Я ж говорила, що треба йти, і в email треба йти, що просто розробка вона буде, да, помирати. Але взагалі в цілому все одно, ну типу, я думаю, що в порівнянні з будь-якою європейською країною, ну тобто тут щось відбувається, тобто тут дуже багато різних фондів, дуже багато різних там ініціатив, грантів, тобто тут весь час є якийсь рух, якась активність, тобто тут дуже багато різних можливостей, там, ну не знаю, там тут дуже багато конференцій в Лондоні. Ти, якщо є час і натхнення, от якого в мене не весь час було, чесно кажучи, тут можна просто кожен тиждень, кожен день можна ходити на якийсь нетворкінг-івент, можна ходити на якусь конфу, на якісь мітапи чи участвувати. Ну, тобто тут дуже багато можливостей в цьому плані, тому от якщо є такі, як завзяті люди, які не втомлюються від цього, то тут для цього дуже гарний, ну, особливо в Лондоні. Тобто я в Лондоні живу, тому я не можу сказати за всі інші місця, але в Лондоні цього взагалі, ну, просто... Так, кожного дня. Тому мені здається, розвідку, згодна з тобою. Так, я думаю, можу поїхати. Я була там в 2014 році, думаю, знову щось поїхати. У мене там вже стільки друзів, думаю, чи поїхати. Приїжджай. Не знаю, але треба їхати, коли тепло. Ти що, у вас навіть зараз там холодно, зимою не поїду. Ні. Я приїду наступного літа. Ну, ти знаєш, зимою насправді, в порівнянні з Туреччиною, мабуть, все одно буде неприємно, але в цілому в порівнянні з Україною я не можу сказати, що сильно гірша погода. Взагалі, ну, типу, вона така, от я б сказала, що в Британія це такий острів, як там, що говорять, десь острів вічної весни, от Британія острів вічної осені. Але такої, типу, знаєш, от від суперранньої, від початку там вересня, коли сонечко класне, в принципі, кайфово, до такої мірської кінця ноября. Але такого, щоб було прямо от холодно, там сніг весь час ішов, чи там якийсь мінус, чи такий дощ іде безпробудно. Ну, тобто такого немає. Тобто взимку, до речі, не так погано, як влітку. Жартую. Добре, а який місяць ти порадиш по приїзду? Та ні, літом, звичайно, літом класно, да. Літом, не жарко, класно. Ну, я знаю, що ніби в 22-му було досить жарко, там, якась аномальна була жара, ну, така тепло була, а 23-24 ніби так досить холодно. Так, прохладновато. От я того трошки, оце насправді мені дуже подобається Британія взагалі всім, крім от того, я таки просто літня людина. Я люблю літня не в смислі, що мені багато років, а в смислі, що я люблю літо. Тому от я люблю, коли жарко, знаєш, коли от прямо так, що можна в платі ходити, що хочеться покупатися там в морі. Я думаю, що ти за схожим принципом також. Я за схожим абсолютно обирала країну, щоб була море, щоб було тепло. Ну, тут жарко тільки 2 місяці, а все остальне таке, знаєш, дуже комфортно тепло, і це просто кайфіще, просто стільки енергії зберігається, капець. Добре, тобто Британія з точки зору бізнесу цікава, тому що там, звісно, міровий центр, там можна наняти навіть недорогих девелоперів, дуже багато івентів, дуже багато якісного нетворкінгу, Що ще, що може бути важливо для фаундерів? Дуже все чітко і зрозуміло. От я не знаю, я знаю, що багато хто жаліється з тих, хто переїхали в Європу, що там нічого не понятне, бюрократія, коротше, все складно, там чорт ногу сломить в тому, як там правильно що робити. В Британії все дуже чітко, дуже понятно. Все, у них є такий сайт, називається go.uk, на якому є от вся інформація, яка тебе може цікавити взагалі по будь-якому питанню з проживання. І ти просто йдеш на сайт, ти знаходиш, скрізь є ссылочки, все можна зробити онлайн. Ну, тобто, там понятно, що тобі там щось приходить, якісь коди, там можеш прийти на пошту, але в цілому от у тебе все дуже понятно. Кампанія відкривається там за пару днів, теж онлайн.
рахунки відкриваються все онлайн, все дуже швидко, дуже зручно. Ну тобто, і теж тут Тобто представлені є такий умовний монобанк, як в нас, ну окрім Да. Revolut. Revolut, звісно, є. Revolut є Monzo, ми користуємося Monzo, це щось схоже називається теж. Тобто, да, є декілька необанків дуже гарних, є, ну тобто, коротше, є звичайні банки, ну тобто є Revolut, якого теж, в принципі, вистачає. Ми користуємося для бізнесу, у нас основний це Revolut, тому що у нас, ну, багато країн, я розумію. Багато валют, да, тобто вони для такого multi-currency. А, до речі, а на якому, тобто таке питання, а на якій підставі ти можеш переїхати жити в Британію? Чи можеш туди переїхати на підставі бізнесу? Або ти просто переїжджаєш anyway по візі, по звичайній? Як з цим? Ну, дивись, можна переїхати по українській оцій схемі, ну ми зараз знаходимося на українській схемі. Да. Взагалі є варіанти переїхати по іншій, але от такий бізнес, як мій, він не підпадає під жодну. Тобто, взагалі, насправді, от наші ці українські схеми, вони не ведуть до резидентства. Тобто, якщо хтось планує переїхати так, щоб залишитися потім в UK там, чи отримати громадянство, то це потрібно переходити на іншу візу, ну або прожити там в країні, хоч тушка, хоч чучелом 10-11 років. Вот. Тобто я дивилася, які є опції перейти на інший тип візи, ну тобто і для от такого бізнесу, як мій, він не дуже цікавий для Британії, тобто, ну тому що ми сервісна компанія. Вони більш зацікавлені в продуктах, тому для продуктових компаній можна отримати візу, яка називається Innovation Founder, чи Innovator Visa. Ну, в общем, ідея в тому, що якщо ти є засновником якогось стартапу чи інноваційної компанії, то ти можеш податися на візу, її тобі дають на 3 роки. Якщо за 3 роки ти там виконаєш ряд умов, які там, ну, покажеш, що це твоя компанія, що вона зростає, що в неї там збільшується кількість. То ти можеш навіть там через 3 роки вже отримувати Infinite Leave to Remain, це типу як ПМЖ, і потім ще через рік отримати громадянство. Це от типу дуже коротка схема. Ну, це є... Взагалі, це дуже коротко. Це дуже коротка схема. Твоя компанія сплачує податки, і, ну, звісно. Там, скоріше, потрібно показати, що у тебе зростає кількість, там спочатку, щоб її отримати, тобі потрібно доказати оцю, типу, інноваційність, тобто, що це не просто щось, а от якийсь, типу, інноваційний проєкт. Потім показати, що через 3 роки у тебе там збільшилось там в 3 рази кількість юзерів, що воно тобі приносить там якусь кількість доходу, що в тебе вже є там якась кількість найманих працівників. Ну, коротше, якщо виконується там ряд, все написано, знову ж таки, дуже чотенько на сайті. І другий варіант – це можна поїхати по візі, вона називається Global Talent. Це якщо ти там, як це, отлічився, якщо ти працював в якихось продуктових, відомих там чи більш-менш успішних компаніях, чи якщо там ти якийсь контрибутор в open source, чи, наприклад, там виступаєш на конференціях. Ну, коротше, якщо ти от якийсь видатна людина, то може, типу, для цього не потрібно бути якимось селебріті, я маю на увазі, що ти просто доказуєш. Я розумію, Якщо ти майбутній Сем Альтман, то тобі рада, розумію. То також можна отримати. Ну, є ще там варіанти для бізнесу, який високодоходний, але тут я не проконсультую, бо там потрібно, щоб у тебе було там, типу, 20 співробітників в UK, ну, типу, і... Саме найнятих UK, да, ти маєш на увазі? Да, саме найнятих UK, і там якісь великі обороти, тому, ну, там я вже не пам'ятаю. Ну, і, звичайно, робоча віза. Але то так от для бізнесу, просто, ну, тобто для сервісного бізнесу не вийде поїхати. Ну, умовно, на підставі бізнесу мається на увазі сервісного, то немає ніяких, Ну, можна, але українські візи, якщо ви там жили в Україні до повномасштабного, то можна. Ну, вони ще працюють. Тобто досі можна? Добре. Досі можна. Просто зараз важче знайти людину, яка за тебе впишеться, спонсора, але в цілому... Там просто схема для того, щоб отримати оцю візу, тобі потрібно, щоб якась людина-британець, ну, людина з британським паспортом, щоб вона сказала, що я там цю людину перші півроку, я про неї попілкуюся. Тобто вона зможе у мене жити, або я якимось іншим... Ти маєш на увазі по українській схемі, так? Це ти маєш на увазі... Так, це для української,
Ага, зрозуміло. Так, дуже тобі дякую, тому що це дуже цікаве питання на підставі, чи можна на підставі бізнесу і якого, можна залишитись. Все зрозуміло тепер. Продуктовий можна, стартапи можуть їх. Які стартапи, які приносять вже дохід. Ні, для початку можна не приносити дохід. Це якщо можна, просто на рівні навіть ідеї це її отримати. Інноваційні. Через 3 роки, інноваційні. Це зрозуміло. Так, а скажи, будь ласка, як відбувалося відкриття бізнесу? Які є нюанси? Немає. Що? Немає ніяких нюансів, це мене собака. Немає ніяких нюансів, ага. Є просто сайт, називається Companies Made Simple, і воно справді simple, ти просто там вводиш якісь свої дані, телефон, тобі потрібна адреса. Із таких нюансів взагалі в цілому, тобі дуже потрібна адреса. Для того, щоб щось робити, ти не можеш без proof of address майже нічого зробити. Тобто тобі потрібно реально там чи жити, чи щоб у тебе був хтось, хто отримає там якогось листа, наприклад. Але, наприклад, в деяких, навіть в Революті, для того, щоб підтвердити, в певний момент вони запросили підтвердження адреси компанії фізичної, і не можна було дати, ці Companies Made Simple, наприклад, чи інші сервіси, які допомагають з відкриттям компанії, вони тобі видають таку як registered address, тобто ти її можеш указувати в договорах, скрізь. Вони навіть отримують, якщо в неї прийде якась кореспонденція, вони її отримують і тобі перешлють. Але це не фізична адреса, і вона не може бути підтвердженням, резидентства, локації цієї компанії чи людини. Тобто це така умовно фіктивна адреса, така умовна, така ж фігня є, розумію. А потрібна обов'язково фізична адреса. І наприклад, там навіть в Революті в компанії треба було показувати, тобто вони одразу дали створити рахунки, але в якийсь момент вони запросили підтвердження цієї фізичної адреси, і ніякі оці такі адреси вони не переконали. Тобто, я перепрошую, переб'ю тебе. Тобто, якщо в тебе є спонсор, він дає, можна, є змога дати його адресу, так? Чи як? Є, але там, ми вже жили в своїй, тобто ми не жили у спонсора взагалі, тому, спонсор, була вона у нас тільки як, для документів, ми приїхали, ми одразу винаймали житло. Тобі потрібен самий простий і той, який приймається скрізь proof of address, це біл рахунок за якусь заводу, за електроенергію, за інтернет, за щось дає адреса і твоє прізвище, ім'я як отримувача цього рахунку. У рахунку, якщо ти у когось живеш, то там, скоріш за все, потрібні якісь листи від цієї людини з її підтвердженням і якась там пояснювальна інформація, чому ти в неї живеш. І чому на тебе немає ніякого з таких білів. Але це взагалі також лайфхак, якщо ви там, наприклад, приїжджаєте в Британію і знімаєте, якщо це там пара чи сім'я, то краще так, щоб було на кожного члена родини був якийсь зав'язаний біл. Тобто, наприклад, я плачу за воду, там чоловік платить за електроенергію, якщо ще хтось без нами жив, то він би платив там ще щось. На дітей нельзя, на дітей нельзя. Ні, може і можна, просто їм не треба. Для них, поки вони там неповнолітні, то і канаються, як це, документи батьків. Добре, зрозуміло. Ага, цікаво. Тобто краще, якщо ти вже переїжджаєш, звісно, краще знімати свою квартиру, свої там, кого що, абсолютно, я б теж знімала своє. Можна тронутися з кимось жити. Так, добре. Так, ти розказала, що відкриття бізнесу в цілому досить легко, які нюанси ти розказала. До речі, ти потім скинеш там сайт, ми anyway для всіх, я зараз для всіх говорю, для наших слухачів і глядачів, як дід по нас, знаєш. Діти, Казочка на ніч про Британію, ми готуємо, після кожного ефіру ми підготуємо статтю з основними висновками, і ми там, Танюш, покажемо ці сайти, просто напишеш в чатик. Звичайно, накидаю з задоволенням, що може щось згадаю, якихось корисних.
Да, якісь корисні тактики. А скажи, будь ласка, про британські культури особливості, спілкування, що для них є важливим, там, на що звертати увагу, такі речі. Ну, як ми вже починали з тобою, що не дуже швидко приймаються рішення. У них дуже важливо це ці особисті зв'язки. І це такий момент, який вони пробудовують буквально з дитинства. Тобто, ну, батьки, які там більш заможні, вони прямо строять план нетворкінгу своїх дітей, і там типу, там в якийсь садочок вони ходять, в яку школу. Потім там у них школи діляться на дві, типу primary і secondary, тобто молодша школа, і це дві, і старша, і це дві різних організації, тобто вони переходять. І це супер важливо, бо там, умовно кажучи, в який дитина попаде в університет, це типу визначає буквально все її життя майбутнє. Абсолютно, так. І тому, а від того, куди в який університет, верніше, те, в який універ вона попаде, залежить від того, в якій школі вона вчилася. А власне, типу, в якій школі залежить від того, в якому садочку вона вчилася. І от там прямо це дуже важлива тема. Тому є деякі, наприклад, типу місця чи деякі, в общем, куди ти просто ніколи не попадеш. От просто тому, що ти там не знаєш тих людей, чи ти там не вчився десь. Тобто там певна така класовість, мені здається, вона й досі зберігається. Нормальна сегрегація, до речі, дуже сегрегація. Така. Да. Тобто воно там присутнє. І в цілому, але воно не відчувається. Тобто там все одно, так як суспільство досить розвинуте, тобто там немає, тобто воно не відчувається типу. Але ти не вийдеш замуж за принца, як то кажуть, знаєш. Ну так, умовно кажучи, так. Да. І чи там є, наприклад, компанії. Да, чи є там, наприклад, компанії, які наймають тільки випускників там з цього коледжу, які тільки вчилися у цього викладача там і отримали от такий тільки бал. От такі у них правила. Окей. Є й такі. Про кандидатів, якщо вони так обирають. Там не всі, тобто це не всі, знову ж таки. Понятно. Особливо, я ж говорю, що Лондон це взагалі такий, там дуже багато і не британців, тому тут такий, типу, це така як мікс. Але взагалі, але в цілому все одно це, це є. І так само, тому от бистренько, типу, мені здається, приїхати такі, типу, зараз я швидко закрию тут контрактики і побіжу далі, типу, навряд чи. Тобто з ними потрібно вибудовувати відносини, і потім, можливо, щось з цього вийде. Цікава взагалі у них, от не знаю, мені вона дуже подобається, це культура members-only clubs. Це є навіть такий жарт, що два британці попадуть на цей необітаємий остров, то перше, що вони зроблять, це основить там клуб. Да, тому що це в них є, і що таке оці members-only clubs, це як закриті такі клуби, в яких от просто, типу, там нічого такого особливого немає, не те, що вони там тематичні якісь. Більшість з них це просто який-небудь там вікторіанський будинок, в який можуть заходити тільки мембери цього клубу. В ньому зазвичай є ресторан, там якийсь бар, спортзал, там якісь заняття, там йога, там ще щось, тобто якісь івенти для мемберів. Часто це там ще, якісь там, не часто, завжди, це якісь там лаунж-місця, куди мембери можуть запросити своїх гостей, там, і вони посидять разом. Якісь там, не знаю, в якихось є, типу, як номери, якщо мембери там хочуть залишитися. Я думаю, що їх історично вони йшли від того, що аристократи, вони жили колись там всі за містом, тобто в місті це таке щось було, типу, аристократи там не жили, але ж діла рішалися там в Лондоні чи ще десь. І були такі, як Gentleman Clubs, куди приїжджали, вони там зупинялися і там якби обговорювали свої питання, там збиралися. От. Але в цілому, але потім вже це зрозуміло, що воно вже не так, і є типу багато різних оцих таких клубів, в деякі, знову ж таки, є якісь, які ти не можеш попасти ніколи, тому що там ти можеш туди попасти, тільки якщо там тебе запросило там 10 мемберів цього клубу. Є деякі, які там тільки відкриваються, вони більш відкриті, але все одно це відчуття якогось такого ком'юніті, от воно в них є. І вони в нього вкладаються. Тобто
І воно типу прикольно. Ми були мемберами, ну і є ще мемберами клубу такого більш сімейного типу, тому що у нас діти, і тому нам потрібно було, щоб було якесь типу місце, щоб їх можна було туди якби віддати, і їм там було прикольно, і нам було прикольно. Але типу все одно у тебе це відчуття того, що є типу якась група людей, які тобі вже наче не чужі, хоч ти їх всіх і не знаєш. Але ти все одно їх бачиш час від часу. Це іноді одні ті самі, іноді з'являються якісь нові люди. Але це таке місце і оцього якби знайомств, і місце якихось, ну, типу, там, ну, якось там, типу, розширення своїх, і ще місце такого уют. От воно якесь, от як дом за межами свого дома. Тобто, ну, коротше, це дуже-дуже прикольна така тема, і от вони сильно в це. Тому я б також, можливо, якби рекомендувала, хто переїжджає, то це в якийсь із таких клубів А можна долучитися? Тобто вони, ну, умовно, а за яких правилах вони збирають? Залежить, це дуже залежить від клубу. Ну, тобто, є там якісь модні клуби, які там типу Soho House, які там взагалі нових там мемберів не беруть, чи треба, щоб там за тебе дуже попросили там хтось із поточних мемберів. Є, наприклад, от наш цей клуб, в який ми записалися, він був новий, він тільки відкрився, і він був недалеко від нашого будинку. І тому ми просто ми туди прийшли, і нам такі, типу, вони там лімітовані якісь відкривали про продаж цих мембершіпів, і ми його купили. Якихось вони там типу час від часу приймають. В багато в яких клубах, ну, наприклад, якщо хтось із мемберів, ну, тобто ті, які вже там же теж вони, щоб було всім комфортно, щоб не було дуже багато людей. Тому в якихось вони там, наприклад, от звільнилося місце, ну, типу, от хтось там уїхав, перестав бути членом, і вони можуть прийняти, там можна стати в список очікування, і тебе запросять, якщо там звільниться місце, наприклад. А як дуже цікаво. А як ви знали, що цей клуб буде? Як ви знали, що він відкриється? Де ця інформація? Ну, дивись, виходить, так вийшло, що ми перший рік, у нас такий, типу, вийшов досить цікавий з точки зору досвіду, тому що ми, виходить, ну, ця наша спонсор, яка нам допомогла приїхати в Британію, вона наша бувша клієнтка, ну і тому вона якби, ну, типу, там спочатку війни вона нас запрошувала, і ми вирішили погодитися, і вона виходить на один тільки ми перші приїхали, вона домовилася з приватною школою, це nursery школа, це типу як садочок, яку ходила її донька, вона домовилася для нас, типу, також, щоб ми там могли, щоб наша донька там могла повчитися. І тому так вийшло, що цей перший рік ми, по суті, знаходилися в такому, знаєш, школі, ну, а там, ну, типу, ці приватні школи, вони, по-перше, дуже дорогі, а по-друге, в них ще й не попадеш. Ну, тобто, і там оце те, що у нас питає, а як ви так швидко де попали? Там люди записуються, там в них дитина тільки народжується, вони вже записуються в цю школу, щоб попасти. А ви якось отак от тільки приїхали і попали. Тобто, це була така дуже, ну, коротше, і ми були в такому, якби, колі, скажімо, таких, ну, як це, ну, такого, ну, високого класу, скажімо, британського суспільства, і тому і там якби там і було там, от там клуб такий, і оце нам якраз і підказали, а біля вас же там відкривається цей клуб, ми вже всі туди записалися, давайте, типу, і ви приходьте. Отак ми про нього узнали. Вот, і так, ну, не знаю, як... Как это, короче, хорошо, лучше быть богатым и здоровым, чем бідним і больним, да? Краще приїжджати, да, як это, намагайтеся жити багато, да, намагайтеся приїжджати к заможнім людям, да. Ну, да, ну, другий рік, звісно, у нас був, тому в мене, знаєш, є такий експірієнс, скажімо, і звичайно, ну, тобто, цей перший рік це був такий, ну, типу, такий цікавий досвід, ну, але він, ну, трошки чи не трошки, ну, вище того рівня, який, ну, насправді я можу собі дозволити, тому, ну, да, тому вже потім, коли оцей рік закінчився, ми пішли вже там звичайну державну школу, якби там вже геть інша, там вже інша історія. Але, коротше, про Members Only клуби і про це, типу, такий, у нас був досвіду знати, да. Як в тому анекдоті, який Рома Хміль любив розповідати, як ви стали валютною проституткою, просто повезло. Ну, так і тут да, розумію. Ну, а, до речі, а чому тільки рік це на протязі року? Ну, якщо там, ну, чому далі це не могло продовжуватися?
Ну, бо, по-перше, це була, ну, типу, це була nursery школа, яка закінчилася. Ну, вони випустилися, і вони пішли в primary school, там всі діти. Вот. Ну, і так це була така пропозиція, ну, а потім, якби, не було пропозиції. Я не знаю, чи для них це коштувало щось просто, я розумію, на рік було Ні, це був якраз, ми вчилися безкоштовно, ну, а насправді, типу, ця школа, вона там коштує щось десь 7,5 тисяч в триместр, ну, тобто це 24 тисячі фунтів чи щось таке на рік. Нормально. Тобто, ну, типу, ми не можемо собі дозволити такі школи, тому ми пішли в державу. Тому в мене коти. Які розходи, окрім смачної їжі. Добре. Дякую. Да. А що б ти порадила стосовно там нетворкінгу? Ну, тобто, які поради ти можеш дати щодо побудови нетворкінгу? Ой, ну, і ходити на різні івенти, мені здається, що це... Ну, наприклад, чи в них вважається нормальним прийти, сказати там «Hi, I'm Vika, how are you?» там, я там делаю то-то, ну, тобто, чи в них нормальним, ну, коли ти сам підходиш, чи якось, як от люди будують стосунки, якщо ти нікого не знаєш. Якщо тебе хтось інтро робить, це зрозуміло. Ти знаєш про людину, ти готуєшся, якщо ти так прийшов out of nowhere на івент, то якби як в них там прийнято? Ну, дивись, у них насправді є дуже багато саме бізнес-нетворкінг-івентів, на яких всі так приходять. І це абсолютно нормально. І цим насправді мені вони дуже подобаються, тому що, знову ж таки, коли вони такі, і часто з них, от у мене є, я теж скину посилання, зроблю їм рекламу, але мені справді дуже подобається це ком'юніті, називається London Connector. Вони весь час типу, ці івенти проводять якраз в різних мемберс-клабах, тому це також можливість узнати про різні місця, подивитися, які з них подобаються. Вони такі, ну, типу, зазвичай дуже кайфові. Ну, тобто кайфові івенти, ти вечором там в якомусь барі приємного місця зустрічаєшся з іншими людьми, і коли вони бізнес-івенти, то у людей начебто є оця якась адженда, чому вони тут зібралися. І немає цього, бо зазвичай ти, якщо, ну, наприклад, там ти виходиш в якийсь бар, і ти знайомишся з людьми, то зазвичай це типу трошки іншої цілі ці знайомства мають за собою. А тут ти все одно працюєш в якомусь фреймворку, грубо кажучи. І воно виходить, що ти все одно спілкуєшся з тими людьми, які тобі приємні. Тобто, ну ти, наприклад, на цій тусовці знаходиш когось, з ким тобі прикольно спілкуватися. Але у вас є якийсь цей бекграунд, що ви наче обмінялися, якоюсь інформацією. Це нормально, ти приходиш, там підходиш, можна там до вас доєднатися, там привіт, там чим ти займаєшся, а я оцим займаюся. Це абсолютно нормально, і так навпаки всі і роблять. Тому дуже дуже приємний формат. І є також ще Internations, це такий як міжнародний ресурс для експатів. Там також проводяться дуже багато нетворкінг-івентів, але вони більш не бізнес-орієнтовані, а скоріш так, от знайти друзів чи не друзів для тих, хто переїхав недавно. Я жартую. Так. Да, всяке є. І друзі з бенефітами також, да? Гарячі британці, да? Как это, да, є така жарт про Британію. Закрой глаза, як британці займаються сексом. Закрой глаза і думай об Англії, да? Ну, я думаю, вже не так, але в мене ніколи не було британців, тому я не можу сказати, як це. Ну, дивись, у тебе ж там говориш 75% британців, так що є можливість виправити. Я не ходжу на дейтинг з британцями, не знаю, щось в мене не стоїть на британців. Ну, я думаю, що турків поки що вистачає. Турки дуже гарячі. Та я із турками дуже хочу. В мене стільки роботи, що я за 6 місяців 2 рази ходила на свидання, 2. За 6 місяців. Коротше, тому що тут я такий ввечері, як можу, знаєш, дивитися на море, більше нічого не можу. Навіть на гарну турку не можу дивитися. Коротше, так, ладно, не про турків зараз, то я зараз можу розказати. Треба окремий ефір. Окремий ефір про Туреччину, да. До речі, в мене є вебінар про Туреччину, кому цікаво, да, можу продати. Ну, тебе, звісно, безкоштовно, якщо тобі треба. Так, да. Добре, про нетворкінг дуже цікаво, дякую тобі, про клуби дуже цікаво, дуже круто. Так, про нетворкінг ти сказала, так, давай так.
Що тобі, як фаундеру, було найскладніше на новому ринку, психологічно та бізнесово? Ти знаєш, я тобі скажу, що воно може не так пов'язано з Британією. Просто було найскладніше те, що зараз такий період. Ну просто, типу, ну це не тільки в Україні, а взагалі, типу, по всьому світу. Ну, типу, дуже складно взагалі з новими. Ну, типу, з новими проектами, те, що ти там робиш якісь пресейли, а вони потім не отримують грошей. І те, що ну, типу, у нас всі так дуже. Як це? Ну, типу, от всі в такій вичікувальній досить позиції, ніхто не розуміє, чи це вже криза почалася, чи це тільки початок, і воно ще і все ще попереду, чи що взагалі відбувається. Тобто такий дуже, ну дуже коротше, от саме Реально несеться, да. Да, що ну, що виходить, що вони такий переїзд, і оце все, типу, і ну і ти не розумієш, це воно так в Британії, чи це просто взагалі у всіх так. Тому ну, типу, взагалі, що так всі дуже акуратно і дуже повільно. Так, оце ну от у мене є таке враження, що воно скрізь просто зараз така ситуація, тому да, і так само там з пошуком роботи, там у мене друзі, які там британці, от реально там їх скорочують, вони шукають роботу, не так легко знаходиться. І ті, хто переїжджали, ну там приїхали, то теж такі, знаєш, о, зараз ми тут швидесенько знайдемо там на якусь, та потім ти такий вже знижаєш потихеньку, потім вже ну менше вже нема куди, а все одно немає оферів, навіть не звуть там на. Тому такий, типу, більшість британських клієнтів, які у нас є, чи були там за цей час, це досить таки невеликі компанії, якісь стартапи, якісь там гранти, тобто, ну, вони цікаві, але, знаєш, як, хотілося б гроші заробити, не тільки досвід. Тому, да. Хотів щастя, але знов досвід. Досвід, так. Слухай, ну а за счет чого от ви їх отримали? Як ти думаєш, за счет ціни або за счет чого вони саме прийшли до вас, на твою думку? Ну, із наших саме британських клієнтів. По рекомендації. Ну, типу, рекомендації працюють скрізь. А одні нас знайшли просто в Гуглі. Прямо не знаю, ну, типу, да. Я думаю, що? А потім очарувались вами, говорю. Очарувались, да. Ну, насправді, ну і плюс, мені здається, що ми досить гнучкі, тому що, знову ж таки, ну, типу, британці, вони так все чинно, типу, ну, там, от ми там візьмемо місяць на підготовку, там, потім ще щось, а ми все-таки більш такі гнучкі. І там, ну, типу, наприклад, бюджети, що ми там, окей, давай ми, типу, у тебе є ось стільки грошей, тоді давай ми зараз визначимо, що ми можемо тобі зробити за ці гроші. Не так, типу, що ми тільки отак і все. Ну, типу, така якась гнучкість, я думаю, що вона нам допомогла. Ну, і, типу, ті, які по рекомендаціям завжди воно, звісно, працює. Ну, це класно, підхід. Ще одні нас знайшли, взагалі теж нас порекомендував якийсь чувак, який працює в ЄПАМі, чи в Глобал, коротше, в якійсь із великих компаній, і вони, типу, в них була якась підбірка українських компаній, тобто вони для себе її збирали, не знаю для чого. Вот, і типу, він такий, що ми там оця велика компанія, це для вас буде типу дорого і складно, але от у нас є що можна довіряти, гарний рейтинг. Да. Зрозуміло, да, прикольно, да. Ну, до речі, рекомендації, до нас всі клієнти абсолютно приходять за рекомендаціями, взагалі, 100%. Або от навіть, пам'ятаєш, що хтось в Гуглі знаходив. Ну, я маю на увазі ті, які залишаються клієнтам, всі по рекомендаціям, тому що, ну, зазвичай з холодної реклами приходить хтось такий обалденний, такий, що це? Або пишуть якісь, знаєш, такі странні запити на сайт. Да, тому рекомендації, да, це працює. Ну, да, вони завжди вирішують. То є так. Ще один, до речі, з нетворкінг-івент. От я зараз так, знаєш, пригадую, прикручую далі. Так, да, от це поради, да, стосовно нетворкінгу, да. Ну, тобто тобі було найскладніше те, що треба було трохи себе там, ну, перекраювати, ну, тому що інша культура, у них оце є over-politeness, ну, то, що ми називаємо over, у них politeness, да, там would you, там треба багато вот этого всього,
не соблаговолит ли уважаемый джин, вот это все, да. Ну, то, что я здесь замечаю. Оце мені якось воно мене не сильно Ні, я не кажу, що смущає. це погано, аби тобі якось просто я от помітила, я що теж з британцями спілкуюсь, от, і в мене, до речі, коротше, коли я тут будувала для котів Cats Enclosure, як вони називають, у котів є свій особистий сад, і він закритий, знаєш. І в мене якраз прораб, вона британка, от вона тут вже 30 років живе, і вона якби допомагає там будувати і вілли, і ремонт робити, і отакі всякі штуки. Да, вона дуже приємна, така класна, ми з ним подружились. І вона, ну, понятно, вона ж британка, да, вона з Лондона, прям така дуже класна. Вот. І да, я замічаю просто, ну, для них це природньо, але я така пам'ятаю, я тепер кожного разу, коли я пишу, ну, зараз вже легко, але перший раз я така, так, 3 секунди, ля-ля-ля, в общем, як-то якось так, да. От, це там було так, не те, що було важко, це було приємно, але я, знаєш, спіймала себе, що ти так трохи, спочатку так трохи, знаєш. Да, ну, але це прикольно, вони дуже гарно цим володіють. І от якісь такі от у них є, от, наприклад, теж як приклад, у мене у друзів щось вони там якийсь торрент не виключили. Коли приїхали, ну, тобто, заїхали в Британію, не виключили торрент. І їм прийшов лист. Такий, говорять, ми тут помітили, що була з вашого IP-адреси, була якась типу активність на там піратському сайті, вас, мабуть, зламали. Тому, будь ласка, поміняйте паролі, і щоб типу такого більше не повторилося. То, знаєш, вони сказали, що ви, коротше, піратите, і ми вас на камеру. От, а іменно так, ну, мабуть, що вас зламали. Ну, але при цьому, насправді, при їх такій загальній полайтнесу, у них є досить, ну, типу, коротше, вони досить все одно, у них є якісь, знаєш, коротше, у них є яйця. От як, ну, типу, тобто у них є там свій якийсь, от своя точка зору, від якої вони не відступлять, знаєш. Є якісь, типу, жорсткі позиції по якимось, ну, типу, вони все одно, знаєш, не дуже от в ліву цю сторону, знаєш, коли там така вся толерантність. От вони якраз, типу, дуже такий здоровий, да, дуже здоровий баланс. Тому, ну, типу, цей полайтнес чи якийсь такий цей, він скоріш як, ну, така, типу, цікава особливість. Ну, тобто, мене це взагалі, типу, не аноїло. Ну, і, тобто, при всьому їх полайтнесті, типу, їх точка зору, вона зрозуміла все одно. Тобто, він тобі не пише. Ну, типу, можливо, тобі не напише, що це, типу, якесь говно, а він скаже, що it's less than perfect, але ти зрозумієш, що йому не сподобалося. Тому, да. Ні, з тобою згодно, ні, полайтність не означає, що в них там немає яїць, або там в них, і знаєш, що мені дуже сподобається? От я пам'ятаю, тут у нас була ситуація, коли я там зробила все, що могла, але мені здавалось, що, ну, на мене люди трошки обиделись, да? Вот, і я говорю, слухай, ти, мабуть, на мене там сердишся, і вона каже, а вона так смотрить на мене, знаєш, дуже здивована така, ні. Ну, тобто я розумію, що вона реально не сердиться, вона мені говорить, Віка, you can do what you can do, ну, that's it, типа, no worries at all, ну, типа, you did a lot, ну, і я така стою, а я думаю, це ж моя якась українська тема, що треба всіх так, знаєш, ну, типа, я реально в той ситуації зробила все могла, але, може, мені треба щось було ще там себе на британський флаг порвати, знаєш, і оця звичка, я тоді так спіймала, рвати себе на британський флаг для інших, я себе, от після цього так, ну, себе спіймала, і я так думаю, ага, а що так можна було нарвати себе на британський флаг для інших постійно, знаєш? От, якось так, да, це цікаво, згодна з тобою дуже. У них дуже все добре з особистими кордонами, і цьому треба повчитися, так. Да, добре, дякую тобі дуже. Да, скажи, будь ласка, до чого варто готуватись, ну, такі якісь основні штуки, які тобі приходять, щоб, ну, до чого варто готуватися при виході на новий ринок? На британський? До того, що треба знайомитись з людьми, до того, що треба знати людей, для того, щоб розвивати цей бізнес. І це буде основним, ну, типу, і це, наприклад, те, над чим я зараз думаю, як виходити на таких людей, які тобі принесуть гарний бізнес. Оце, ну, типу, оце те, до чого потрібно, ну, те, що найбільше, скоріш за все, допоможе у формуванні типу бізнесу. Не знаю, там, ну, тобто у нас немає досвіду, там, можливо, там найм місцевого сейла, можливо, просто ми з цим не працювали, тому я не можу про це говорити, можу тільки з чим стикалася, з тим.
Ну, місцевий селс, ну, да, я розумію. Ладно, про місцевий селс ми поговоримо на ефірі з Юлією Волошкою. От, так що приходьте, я напишу про цей ефір також в себе і в каналі, і в LinkedIn, і везде напишу, коротше, і в Фейсбуці також. Добре, в нас там залишилось буквально 10 хвилин. Скажи, будь ласка, щодо побутових штук, на що б ти радила звертати увагу і вивчити, щоб життя було в країні комфортним? Все, що ти вважаєш побутовими штуками, про все можеш розказати. Так, хорошо, побутові штуки. Ну, по-перше, житло. Його найняти буде важко. Якщо приїхати, ну, типу, тому що дуже важливою є, типу, такий референс-чек, ну, тобто, твоя перевірка твоєї платіжездатності. І там житло, здається, ну, більшість житла, здається, мінімум на рік. І тобі потрібно, ну, типу, або пройти оцей чек, або заплатити, ну, там, не знаю, ми платили за рік наперед. Це дофіга грошей. Ми платили перший рік, вже потім другий рік ти вже там собі напрацьовуєш якусь історію, ну, тобто, ну, що б я ще рекомендувала також, типу, це все-таки, ну, офіційно вести якусь діяльність, отримувати якісь гроші, хоча б частину, ну, типу, щоб у тебе було... Тобто податкова система тут не така страшна, поки ти не заробляєш більше, ніж там 50 тисяч, тобто, ну, там, до 12 тисяч воно взагалі не оподатковується на рік, там до 50 ти платиш 20%. Тобто це не ужас, але воно тобі, ну, типу, якийсь ну, нормальний дохід, він тобі дає, по-перше, ну, якусь, типу, і оцей, ти зможеш потім нормально там знімати житло, він також використовується там в різних там твоїх scores, там і все інше, якщо ти колись будеш там хотіти брати якийсь кредит там для себе чи для свого бізнесу, воно тобі все знадобиться, тому, типу, ну, якісь доходи все одно, типу, реєструватися, якщо вже там жити, то і показувати якісь доходи. Школи – це дуже велика історія, тобто для батьків, ну, типу, такого відношення серйозного до шкіли, як в Британії, я ніде не бачила, і цьому дуже важко не піддатися, ну, тобто це прямо ти приїжджаєш туди, і ти, типу, не можеш не вступити в цю гонку, коротше, попасти, типу, в школу з найкращим рейтингом. Дуже сильно в залежності від школ, ну, це якщо ми говоримо про державні школи, змінюється ціна там на нерухомість в цьому catchment area гарних шкіл, там і тому подібне. Тобто школи, це, типу, до цього питання дуже серйозно варто підійти, і, типу, краще переїжджати, якщо вже є такий вибір, то до того, як дитина йде в школу, ну, типу, рік перед тим, або в першу, або, ну, типу, або в цю праймері, або в секондарі. Ну, коротше, школи – це така, типу, штука, до якої точно треба підготуватися, тому що, ну, але це теж важливо, знову ж таки, тому що там в якому, як це, в якому... Середовище твоя дитина, звісно, якщо в тебе є змога обирати, да, коли ти переїжджаєш, то, звісно, так. А ти сказала, що є nursery school, а потім primary school і потім secondary school. Ти сказала, що, очевидно, я зрозуміла, що за рік до вступу в primary school краще приїжджати, так? Чи в секондарі, це різний процес, тобто це не, ну, тобто nursery не обов'язково, але primary і secondary вирішують, який університет дитина піде, так? Ну, вони не то, що прям вирішують, але, типу, від того залежить, якщо хороша школа. Тобто, ну, це все дуже пов'язано. У нас взагалі, ну, ніяк це не пов'язано, ти можеш бути хоч... Не пов'язано. Ну, у нас ти можеш на контракт просто піти, розумієш, в будь-який університет. А там, типу, ти не можеш піти на, ну, вірніше, там багато, там майже все, здається, платна освіта, просто що для тих, хто живе в Британії, ти, ну, там є якийсь, тобто, наприклад, в Оксфорді у тебе буде коштувати, там, не знаю, 10 тисяч фунтів на рік, наприклад, освіта, що дуже мало. Але ти просто туди не поступиш. Ну, тому що тобі потрібні там дуже гарні результати там екзаменів, тобі потрібні там певні там ще якісь ступні співбесіди пройти. І тому, да, певні школи, вони забезпечують тобі, ну, типу, тебе кращою підготовкою. Ну, і знову ж таки, щоб попасти, і там виходить у тебе в секондарі школах, у тебе є або, типу, grammar schools, це такі, типу, як наші ліцеї і гімназії, тобто, ну, такі заточені, ну, гарні школи, туди вибирають, ти не обов'язково маєш жити поряд, але
туди вибирають там знову ж таки по результатам випускних з праймері школи. А от, наприклад, ну типа, але з іншого боку, інші секондарі школи, якщо вони хороші чи погані, вони все одно визначають типу те, з якими дітьми буде вчитися твоя дитина. Тобто це будуть якісь, ну типу там, ну не знаю. Не хотілося б, щоб вона вчилася в якомусь благополучному, скажімо так, районі, тому що це буде її все одно і коло, і далі там вона піде, і знову ж таки в школі вона все одно вирівнюється там по якомусь середньому, по лікарні. А от праймері школи там не так, ну там взагалі не так строго, тобто беруть всіх, хто попадає в цю catchment area. І там все просто. Чим ближче ти живеш до школи, тим тебе візьмуть. Але виходить, що тобі потрібно, там школа починається, до речі, з 4 років. Це також може бути неочевидно. В общем, в 4 роки діти йдуть в школу, це в них, типу, їх перший клас, він називається reception, це типу, ну я б сказала, така як типу, підготовка до школи, де всіх приводять типу, до одного. Це ж nursery school, так? Це ж має бути nursery school. Nursery school, вона типу з 2 до 4, чи з 3 до 4. А з 4 починається вже школа. Тобто, коли дитині 3 роки, тобто там, наприклад, в вересні почалась у неї nursery школа, а вже в січні потрібно подати заяву, написати заяву до січня. Потрібно написати заяву на школу, в яку вона піде наступного року. Тобто, і тобі вже треба жити в цьому місці, щоб подати цю заяву, тобі потрібно жити вже біля школи. Тобто, умовно кажучи, типу, ідеальний сценарій – це дитині 3 роки, ви приїжджаєте, вона йде в ньорсері, куди завгодно, це не важливо. І потім, типу, ви заходите в школу біля себе і подаєтеся в неї, і тоді приїжджаєте в цей район, де дитині, так, зрозуміло. А дитячий садочок у них з ріку до... Дивись, це все державне, типу школи, це все державна історія, і державні садочки з 3 років. Тобто от вже з 3 років ти можеш піти в державний садочок, який там, в залежності від того, скільки ти заробляєш, він або повністю безкоштовний, або наполовину безкоштовний. Все, що до 3 років, це на відповідальності батьків, тобто це все приватна система. І тому там є садочки, які беруть із півроку, тобто 6 місяців дітей. Є там уже в залежності від того, тобто там все можна знайти, але воно коштує гроші, і коштує грошей досить немало, скажімо так. Тобто це діти – це дороге задоволення. Няні – це ще більш дороге задоволення. До речі, ти казала, що сказати про нянь, трошечки розкажи. Няня – це взагалі окремий процес, дуже такий типу складний. Нам дуже пощастило, ми знайшли класну няню, ну типу, але знову ж таки так вийшло, що у нас була можливість, у нас була вільна кімната, тобто вона така лів-ін, тобто що вона з нами і живе, і допомагає з дітьми. Але, типу, взагалі, типу, няні це дуже дорого. Тобто, от няніна зарплата це в середньому там 1030 на рік, на минуточку. Це тобі треба, і це ти вже заплатив свої податки, і тобі ще треба заплатити няні. І ще за няню податки заплатити також. От няні це у них якийсь окремий вид, скажімо так, сервісу, який, ну, типу, мені здається, якийсь, типу, як атрибут розкоші, тобто, ну, типу, якщо в тебе є, ну, типу, що няню собі, от не так, ну, не то, що кожен, ну, у нас теж не кожен може собі дозволити няню, але все одно це більш таке розповсюджене. Ну, так, я розумію, в Британії це прямо Мері Поппінс, так? Так, от няні це прямо, ну, типу, от і вони так само, знаєш, це от як лакшері, якась типу історія, і які типу, і няні весь час так дуже возмущаються там в якихось форумах, що їм там якось, ну типу, коротше, недостатньо. От, ну тому оце такий цікавий також фактор, що нянь знайти дуже важко, тому частіше беруть такі, ну, типу, або садочки, або є, вони якось називаються child monger, чи щось таке, це типу як, ну, такий як садочок домашнього типу, що там є люди, які, ну, мовно кажучи, ти можеш привезти свою, в них там свої, і вони за нею приглядають. Вони за нею приглядають. Тобто такі якісь опції, тобто нянь, ну, типу, няню важко знайти, а хорошу няню ще важче. Легко потеряти. Ну, няні ж можуть бути не тільки британці, можуть бути хто завгодно. Але, типу, я пробувала знайти українку також, то теж це було не легше особливо. У вас британська няня, так?
Ні, у нас няня взагалі вона росіянка, ну але Ну, я як розумію. вона з початком війни вона не захотіла повертатися в Росію, вона запросила притулок в Британії. Ну тому Ага, вона так проти війни дуже активно. У неї папа українець в ЗСУ, ага. ну тому Я таке. розумію. Але вона росіянка. Ну, я розумію. Ну, таке буває, що да. Ну, що ж люди проти теж. Нормальні люди теж не. Так, дякую тобі. І, до речі, не можу не скористатися можливості не сказати, що в мене живе там прекрасна Маріна Слободенюк, в якої є сервіс нянь, парасолька. Ну, вона Ага, так. До речі, про нянь. До речі, про нянь. Да. Просто я знаю, як Марина піклується про дітей, як вона обирає нянь, тому що я з нею провела досить багато часу в Туреччині, коли вона почалась в 22-му. Так. І я тобі скажу, я б хотіла таку няню, як Марина, тому що, вона так їх обирає. Я просто чула, як вона розмовляє. Боже, от я так обираю, знаєш, там для своїх клієнтів вона так в нянях шарить. Боже, якщо б в мене була дитина, я б точно їй довіряла обирати нянь, тому що знаєш, що Так, а вона в Британії. Ми парасолькою в Україні вона в Британії, до користувалися. речі, так. Ні, вона в Британії, в неї є няні, просто для чого я говорю, що якщо у когось, хто нас чує, яка буде така, напишіть мені просто, будь ласка, я вам зроблю інтро абсолютно, да, без питань. І просто я знаю, ти знаєш, Таню, що я завжди рекомендую до людей, в яких я впевнена, бо в Маріні я впевнена абсолютно, що якщо вам там треба няню, вона знайде за найкращі гроші, найкращий варіант, просто, абсолютно. Вона, от як я в ІТ, так вона в нянях, коротше, шарить. Тому так, да, і в Києві, до речі, також. Так, і в нас же є, до речі, питання ще на LinkedIn, нам люди написали, будь ласка, чи можемо ми буквально на 5 хвилин затриматися, як в тебе? Так, без проблем, у мене немає сьогодні Добре. планів. Тут у нас питання, чи вірно я розумію, що Лондон майже як центр світу, в принципі, можливо лише на місцевих клієнтах нормально зростати, бо об'єм ринку величезний? Ну, слухайте, я знаю компанії, які на українському тільки ринку зростають. Тільки з українськими клієнтами, інших у них нема. Ну, зараз не знаю, як у них. Ну, скажімо, які зростали там до війни на українських клієнтах нормально. Тому на будь-якому ринку можна зростати, якщо знайти як гарний поток нових клієнтів, тобто знайти оцей, якби, чи людину, чи партнера, чи не знаю, чи там от налагодити собі, чи там от щось зробити для правильної людини і в правильне місце це викласти, звичайно. Тобто жити тільки на британському ринку, звичайно, можна, і дуже багато британських компаній живуть тільки на британському ринку, і ніхто їм більше не потрібен, тому, звичайно, можна. Тут просто, що якщо є цей скіл, то, по розвитку бізнесу, то, звичайно, можна. Да, розумію, да, з тобою. Так, ти мене чуєш? Щось підвисло трохи. Я чую, так. Чую, так, чудово. Так, тоді дякую тобі, да, я згодна з тобою. Так. Тут ще питання, чи не думала ти про створення свого продукту? Тобто ти сказала, що в тебе сервісна компанія, да, що ти думаєш? Да, думала, ми вже працюємо над цим. Працюють. Тому що і це просто, і зараз багато дуже аутсорсингових компаній вже досить давно йдуть до створення своїх продуктів, тому, я думаю, це така логічна тема, логічна для вашого розвитку, робити вже свої один або декілька продуктів, тому що у вас гарний досвід, гарні клієнти, гарна репутація, тобто все, немає, що називається, немає ніяких причин не робити цього, да. Добре, питання в мене ніби закінчились, від наших читачів теж ще не було більш нічого, тому я не знаю, чи хочеш ти щось ще додати, чимось поділитися, чи зараз чи на сьогодні це все? Якщо будуть ще якісь питання, то можу завжди відповісти в коментарях чи в чаті. Я не знаю, я багато, я можу багато чого розказувати. У нас, ми зазвичай робимо ефір години, тому що люди розраховують, у них там є свої справи, все таке добре. Я тобі дуже-дуже вдячна. Була просто година з такого приємного полайт спілкування про Британію. Це було просто.
Да, дуже гарно. Да. До речі, да, дорогі слухачі і глядачі, ваш дід Панас запрошують вас. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть під цим ефіром. Він залишиться в LinkedIn, у нас буде запис. Якщо вам треба запис, просто напишіть. От, ми його викладемо обов'язково, бо якщо що, да, напишіть. От, і якщо будуть питання, задавайте, от, і Таня буде намагатися там відповісти. Коротше. От, Танюша, ще раз тобі дуже дякую, дуже приємно, рада була тебе бачити. Коли запланую приїзд в Британію, обов'язково тебе напишу заздалегідь. Полайт. Це правда. Можете мене запросити до якогось клубу. От таке. Задоволення. Дякую тобі дуже. Всім вам дуже дякую, хто нас слухав або бачив і слухав. Все. Доброго всім вечора. Запис буде, стаття буде, все буде. Все. Всім чому. Да. Все, пока-пока, дякую. Пока. Кіт передає привіт. Пока. Так.